Село Івангород, що на Кіровоградщині, пропонує відчути всі принади сільського життя. На зелених садибах можна не лише відчути на собі життя в селі. На сьогодні організатори зеленого туризму пропонують майстер-класи, фестивалі, туристично-краєзнавчі маршрути та апітерапію – лікування з допомогою бджіл. Для любителів риболовлі в Івангороді є мальовнича річка Бовтиш. Можна пропливти човном зеленим коридором річки, почути солов'їв на світанку, спостерігати за кресленнями лебедями. В селі є інформатизована бібліотека, яка пропонує цікаву літературу та вихід у мережу інтернет. У Івангороді добре організована розважальна програма, прогулянка на конях, готуються смачні шашлики та козацька юшка.